Привітики! Сьогоднішня тема, коли не хочеться сексу, а обов'язок змушує. Буває так? Думаю, дуже часто. Попри всю свою любов до сексу, попри моє бажання, в якийсь момент свого життя я почала його уникати несвідомо. Тобто я навіть не зауважила, що в якийсь момент втратила сенс цього слова. І це справді перетворилося для мене в рутину. А почалося дуже просто з певних упереджень, я так думаю. Тобто на початку стосунків з партнером насправді все було дуже гарно, він викликав в мене якісь бажання еротичні, мені хотілося бути з ним, мені хотілося, власне, в такий спосіб бути ще ближчою. Тобто, в мене є таке своє власне поняття, як щільність, ну, я собі таке вивела. Тобто, мені мало бути з людиною близько. Мені хочеться бути з людиною дуже щільно. І, власне, секс дає можливість бути з тією особою максимально щільно. А добрий секс дозволяє на якісь моменти навіть переливатися, чутися тією особою. Ну, це мої особисто мої відчуття і, можливо, вони є в мене, або ви ще не їх не відчули, або вони не мають для вас такого значення. От. І, властиво, так, я проявляла якісь емоції, я, можливо, частіше від партнера проявляла бажання якоїсь ніжності, дотиків. І, напевно, це все приводило до того, що мені хотілося, напевно, або частіше, або просто не в ті моменти, коли хотілося партнеру. На що він мені якось сказав, що «О, ти себе поводиш як хлопець, тобто ти ініціюєш, ініціюєш секс, а це не дівчача робота». Ну, а оскільки мені той момент залежало на партнеру, залежало на тих емоціях, які я маю до нього, залежало подобатися, я собі подумала, можливо, він щось більше знає про це, можливо, це справді не дівчача робота, а дай-но я спробую бути дівчинкою. Ну, що значить в моєму розумінні в даній ситуації бути дівчинкою, це я буду чекати, буду лише відповідати. Тобто я буду чекати лише на ті моменти, коли моєму партнеру захочеться сексу, і тоді я буду дівчинкою, бо я тоді зможу приймати і відповідно віддавати. Але я обмежила проявляння сексу до практично до нуля. І коли це відбулося, відповідно, так, секс був, він був рівно стільки, скільки хотілося моєму партнеру, але це було не стільки, скільки хотілося мені, це було практично, по-перше, і не тоді, коли мені хотілося, і не стільки, скільки мені хотілося. І що я зробила? Я замість того, щоб просто озвучити це нормально і розібратися в цій ситуації, і зробити так, щоб всім було добре, я погодилася на цю пасивну роль, причому вона тривала роками. От. І в кінцевому результаті я просто я вбила в собі можливість відчувати, можливість хотіти. Я просто вбила собі це поняття сексуальності. На що мій партнер реагував в свій спосіб? Він якось сказав, що в мене припали флюїди, в мене
що я колись оце була така флюїдувала, і що десь все летало в повітрі, а зараз чомусь цього немає. Він це сказав, ну це, мабуть, через те, що я звик до цього. А власне, я думаю, що це і була відповідь на те питання, що просто я перестала, затиснула в собі, перестала бути собою, нічого іншого. Тобто, нема питання, не стоїть питання в тому, скільки разів потрібно для того, щоб викидати флюїди. Просто питання стоїть в тому, щоб бути собою максимально. І так мені тоді перестало хотітися сексу як такого, тому що, по-перше, я відчувала, що десь до якоїсь степені виконую роль лише речі, яка може задовольнити потреби мого партнера, що про мої потреби ніхто навіть не спитався, і що це не входило в рахунок в стосунках. І я не знала на той момент, що я маю абсолютно повне право озвучити свої потреби і в той чи інший спосіб досягти якогось спільного знаменника. Ну і тут стоїть питання, от коли секс не хочеться, його не хочеться в принципі сексу, чи не хочеться сексу з цим партнером? Ну це перше питання, яке треба собі чесно поставити, тому що якщо не хочеться сексу загалом, то це, власне, я думаю, що це питання в тому, що життя перестало бути цікавим, що ми робимо щось не то, що ми займаємося не тим, що ми живемо не з тим, що ми думаємо не те, і, власне, потихеньку згасаємо. Це треба про це подумати і зрозуміти, так воно чи не так, і все-таки в якийсь момент зупинитися, і немає значення, скільки це, чи це 18, чи це 24, 35, 45, 70. Завжди є шанс зупинитися і сказати: стоп, віднині я буду жити своїм життям. Це дуже питання складне, це дуже складно зробити, але це реально, це можливо, і це потрібно зробити. От, якщо питання, тому що без сексу, без цієї енергії, тобто ми говоримо секс, це банально, так? А ми говоримо трошки більше, ми говоримо про ту енергію, яку це дає, енергію, яку ми можемо використовувати, тобто зазвичай використовуємо в творчості, в бізнесі, в будь-чому творенні нового, якщо так простими словами. Тобто без сексу ми будемо досягати якихось там успіхів, але ці успіхи будуть дуже повільні, дуже незначні. Тобто це не буде повний потенціал того, що можемо ми, того, що в нас закладено. Якщо питання, власне, партнера, мені не хочеться сексу з цим партнером, але мені незручно йому це сказати, бо це мій чоловік, це мій партнер вже ось кількість там років, чи це, ну, власне, людина, якій я щось там ніби колись зобов'язана, чи ще щось таке. Ну, тобто тут може бути тисяча різних нюансів, то, власне, я думаю, що в такому випадку треба теж, по-перше, собі зізнатися чесно, і далі зрозуміти, чому, що мене відштовхує в цьому партнеру. І ну, тут питання піти від цього партнера, це дуже просте і не завжди дієве, бо не розібравши в цій ситуації, зазвичай в мене так було, я потрапляла в ідентичну ситуацію, тільки ще крутішу, ще з більш концентрованішу, і мені все-таки доводилося тоді вже розбиратися в тому, що ж таке мені не пасувало в попередньому партнеру.
Можна, звичайно, тобто я вважаю, що тут найкраще розібратися, якщо не годі розібратися самому, самому розібратися треба починати з того, щоб признатися собі. Так, мені не пасує секс з тобою. Чому? А тут далі питання ще як говорити з партнером, тому що одного прекрасного дня прокинутися, відкрити очі і сказати прямим текстом, що, знаєш, мені ніколи не було з тобою добре і так далі, і так далі. Ну, це так, по-перше, складно, а по-друге, наслідки можуть бути дуже різні. А знайти форму, як це сказати, я думаю, що, власне, над цим треба задуматися, а форма в кожного є своя, кожен має свій темперамент, своє розуміння такту. І я думаю, що зізнатися чесно не в плані, що ти мені робиш щось там, або ти робиш так, що я чогось там не відчуваю, а починати зі себе, що ти знаєш, відносно недавно, чи читаючи щось, чи оглядаючи щось, чи миючись в душі, чи перебуваючи десь там, я відчула, що щось не так, або я відчула навпаки якісь певні зміни в моєму організмі, і я відчула, що я от від цього я більше отримую задоволення, а від цього менше. Чи можемо ми про це поговорити, тому що мені важливо отримувати задоволення сьогодні такою, яка я є. Можливо, там кілька років тому, чи кілька місяців тому, навіть кілька тижнів тому, або навіть минулого разу мені було добре от так, але сьогодні мені вже добре по-іншому. І це нормально, тому що все змінюється, змінюється сезонність, змінюється як ми реагуємо на ті чи інші обставини, на людей, на кількість гормонів. Це мільйон всього, і ми маємо право змінюватися, і маємо право, нам може бути подобатися або не подобатися ті чи інші речі. Якщо самому складно розібратися, задати собі правильні питання, щоб отримати правильні відповіді, є психолог, є література, є сексолог, тобто є куди звернутися, не варто махнути рукою, а мені не вийшло. Я думаю, якщо це важливо, якщо партнер насправді є для нас важливий, розв'язок завжди можна знайти. Якщо питання в тому, що партнер перестав бути нам цікавим, ми виросли з тих стосунків, ну то не треба мордувати ні себе, ні когось. Також чесно зізнатись, подякувати і піти. Секс, зрештою, як і все в житті, повинен приносити задоволення. Я бажаю вам задоволення. Дуже дякую, що ви зі мною. Запрошую підписуватися на мої відео, задавати питання, і ми будемо крок за кроком розбиратися у важливих питаннях, озвучувати все, що нас цікавить, і вчитися отримувати задоволення від сексу і від всього на світі. Дякую. До наступних зустрічей!